Марія Анна Голод. Люстра пана Севастіяна. Видавництво «Дніпро», Київ, 1998 рік. Читає Галина Довгозвяга. До книг відомої української письменниці з Торонто увійшли вже відомі читачам в Україні старосвітські легенди, друковані в збірці «Янгол у наймах», і нові твори, оповіді, об'єднані спільними героями, так чи інакше пов'язаними з таємничими подіями в містечку Теодорівка. Неповторний мовний колорит, вигадливість сюжету, тонке відчуття духовної атмосфери української давнини вирізняють цю книжку і, сподіваємося, приваблять до неї найширше коло шанувальників художнього слова. Друга книга Марії Голод в Україні. Відколи знаю цю жінку, мене не перестає зворушувати і дивувати її і доброзичливе, і іронічно лагідне ставлення до людей. Чемна і уважна до кожного, вона воднораз може бути і поблажливою до того, хто здатен вразити іншого, не дуже тактовним вчинком чи словом. І в цьому виявляється та рідкісна великодушність, що нею надаровані тільки жінки. Бо на всілякі не дуже приємні обставини, які в спілкуванні з іншою людиною часто спричиняють раптові колізії, вона, мені здається, дивиться поглядом матері, котра звикла до не завжди розумних вчинків дітей. Мовляв, не будьмо до них аж надто суворими, вони навчаться розуму. Ця мудра і несуєтна жінка з манерами княгині любить владарювати поміж гостей у своєму затишному домі в Торонто. Але те владарювання особливе. Вона не тисне владою і правом господині, а пильнує, щоб ніхто з гостей, а їх там збирається чимало, не був обійдений увагою, щоб кожен мав можливість і послухати інших, і себе показати. У такі моменти вона нагадує мені досвідченого диригента оркестру, котрий добре відчуває, коли треба змахнути паличкою. Марія Анна Голод, з роду Прокопович, дочка отця Миколи і Стефаниди Туркевич, походить зі Львова, де закінчила гімназію сестер Васильянок і дворічні торгівельні студії. Від 1948-го живе в Канаді. Вивчала на гуманістичному відділенні Торонського університету історію мистецтв та антропологію. Мати двох доньок. Старша – професор університету Пенсильванії у Філадельфії, США. Молодша – вчителька музики спеціалізованої мистецької школи в Торонто. Не дивним було відкрити, що пані Голод – ніжна, любляча мати і бабуся. Дивним було довідатися, що вона встигає вести стільки ділянок громадської роботи і в Центрі Суспільної служби українців Канади, і в Світовому конгресі українців. Що вона довго була головою Торонського відділення слова, яке об'єднало українських письменників в еміграції. Уриваю перелік, бо він може бути вельми довгий. Ця людина, як мовиться, просто створена для громадської роботи. На таких і тримаються українські організації в закордонні. Дивним було побачити, як багато пані Голод встигає в літературі. Її перу належать мистецтвознавчі і літературно-критичні статті, репортажі, гуморески, фейлетони, оповідання і поезії, зібрані в книгах «Чотири пори року» та «Стрімка моя вулиця». Віршам Марії Голод властиве імпресіоністичне багатство настроїв, вигадлива оркестрація, граційність вислову, а водночас – ненав'язлива іронія людини, яка чимало бачила і чимало пережила, але за своїм характером не може впадати в нудну дидактику. Певно, саме така іронія – рідна сестра розум і толерантності. Прозові твори Марії Голод останніх літ стилізовані під мемуар, скупий родинний переказ, бувальщину, переказ із елементами жахів. У них є втеча від жанру, від його набридливого канону. Часто така дорогоцінна в літературі, бо збагачує оповідь новими художніми осягненнями, надає слову безпосередності звучання. Голод активно не
Книга з назвою «Янгол у наймах» викликала цікавий критичний резонанс. Одні рецензенти побачили її споріднені з творами Миколи Гоголя і Олекси Стороженка. Другі відчули суголосість з латиноамериканською прозою, представленою іменами Габріеля Гарсія Маркеса, Хуліо Кортасара, Хорхе Луїса Боргеса, Жоржі Амаду, Маріо Варгас, Льоси, Маріо Бенедетті та іншими авторитетними в усьому літературному світі майстрами. Треті вважали її домінантою винятково виразну фольклорну закоріненість і унікальну локальну екзотику матеріалу, завжди приреченого на зацікавленість ним широкого читача. Одне слово, як на наші часи, коли поточне рецензування майже померло, «Янгол у наймах» здобувся на рідкісний розголос. Візьмімо до уваги ще й невеликий тираж книги, що, звичайно ж, різко звужує сферу її поширення і розголосу. У цій книзі до вже знаного з «Янгола у наймах» додається ще один широко розгалужений, щедро позначений елементами жахів сюжет. Легенда, почута авторкою в роки її далекого дитинства, відреставрована і мистецьки огранена, має справді рідкісно захоплюючу інтригу зі складниками таємничої загадки. Читання цієї повісті нагадає подорож заплутаним лабіринтом. Отже, друга книга Марії «Анни Голод» з'являється друком в Україні. Порадіймо ж її появі отою прекрасною, безкорисливою читацькою радістю, бо ця книга просто не може не мати успіху в широкого, саме в широкого читача. В ній, гадається, є все необхідне для цього. Михайло Слабошпицький. Старосвітські легенди. Янгол у наймах. Якось то Господь скликав усі небесні ангельські лики, аби роздати їм всякі завдання на цілий Божий рік. Зібралися геть усі – архангели, херовими, серафими, сили власти, престоли, хранителі і всякі звичайні янгели-помічники. А була їх сила вселенна, що ні видіти, ні всіх зарахувати, хіба що у касті сказати. На початок заспівали так прекрасно, що від того співу засвітилися всі зорі на небі, всі хмари склалися в пухнасті ряди, всі вітри затихли. Тоді Господь промовив такими словами: «Усі добре дбайте, держіть порядок у вселенній поміж зорями і планетами, а на землі зеленій поміж рослинами і звірятами, та ще поміж християнським людським родом, аби не було неправди, кривди і війни, аби була справедливість, правда і мир, пошана і любов». Ще не встиг Господь скінчити, як один янгол-серафим, такий, що шість крил має, собі подумав: «А все-таки люди будуть погані, недобрі, охочі до всього злого». Так він собі подумав, але Господь у тій же хвилині знав про те та й сказав тому серафимові: «За те, що таке подумав, наказую тобі зараз зійти на землю. Обернешся у звичайного хлопця, підеш, наймешся, та й будеш працювати поміж людьми і жити поміж ними увесь рік. Так пізнаєш їх ліпше, будеш мати нагоду чинити добро і противитися злу. Побачиш, як то людям жити на землі. Зараз же скидай свої крила». «Господи, дозволь хоч одну пару задержати. Чим же я злечу на землю? І чим же повернусь на небо?» – схлипнув янгол. «Хай тобі залишається одна пара крил. Не смій їх нікому на землі показати». На тому і закінчилася рада всіх небесних сил. От і злетів бідолаха янгол з неба. Та тільки діткнувся землі, перемінився у молодого хлопця, такого підпарубочого. Мав він убрання таке, як то лемки носять, ті, що продають по селах деготь і мазь, тільки все чистеньке у нього, але не нове. Біла сорочка, вовняні ногавиці, ходаки, на голові крисання, а на опашки чуганя з бородицею, що під час дощу на голову закидається. Під тою бородицею були сховані його крила. Станув він на роздоріжжі та не знав, котрий бік повернути – направо, наліво чи просто. А на тому роздоріжжі було...
От і вклякнув Янгол, зітхнув до Господа, поправив свою подорожню тайстру і пішов просто перед себе. Іде він та йде, аж тут велика корчма. Увійшов Янгол досередини, а там якраз вечерю подають. А що Янгол вже тепер був людиною, то дуже захотів їсти. «Може, і я би так повечеряв», – подумав, але як побачив, що люди платять за їжу, а він не мав грошей, то сів собі у кутку та тільки й дивився. Аж тут увійшов у корчму високий кріпкий господар, голосно засміявся, казав собі дати яєчні з ковбасою і білого книша, та ще й замовив пугар пива. Бідному Янголові аж слина потекла. «А ти що, парубче, так сидиш, тільки очима світиш? Певно, голоден, бо так і виглядаєш. Пане корчмарю, дайте цьому хлопцеві такої яєчні, не забудьте про хліб і пиво», – прогудів своїм низьким голосом. «Хлопче, не внимайся, їж на здоров'я, а далі побачимо». Дуже смакувала та їжа Янголові, і то була перша їжа, відколи Янгол перестав бути Янголом, бо Янголи – духи, і їсти не потребують, а як став людиною, то й їсти захотів. Як вже повечеряли, Янгол встав, поклонився низько. Той господар тоді й питає: «Ти не тутешній, напевно, лемко, як тебе кличуть?» «Серафим Небесний, гречний газдо», – відповів з Лемківська Янгол. «Може, потребуєте наймита?» «Маєш дивне ім'я, але ніхто сам себе не називає. Наймита то я потребую. А що ти вмієш?» Серафим спершу не знав, що має відповісти. Що ж, власне, він вміє робити? Хіба все, або й нічого? «Я на скрипці граю і співаю, та й з квітками знаю обходитися, і з птахами. Але буду робити все, що накажете», – тихо закінчив, схиливши свою кучеряву голову. «Виглядаєш на здорового і порядного хлопця. Візьму тебе за наймита на один рік. Будеш помагати мені господарити, бо мої діти ще малі. Дам тобі дві пари убрання, про будень і про свято. Пару чобіт і новий сіряк, бо ти маєш якийсь не такий, як ми носимо. Буду вам помагати, гречний газдо, бо і ви мені помагаєте», — Серафим глянув на свого вже відтепер господаря. Тим часом в корчмі зібралось досить людей. Надійшли музиканти з цимбалами, під баском і скрипкою. Почали грати. Один став співати, та якось не влад. От господар тоді до Серафима: «Ану, Серафиме, візьми скрипку, покажи, що вмієш». Як узяв Серафим скрипку, як став грати, то всім здавалося, що не він один грає, а 100 скрипок, не він один співає, а 100 співаків. Так він грав і співав красно. Але музикант-скрипак не був з того вдоволений, бо завжди вважав, що тільки він уміє грати. І хоч мовчав, та Серафим зараз же знав, що той думає. Віддав скрипку та й каже: «Дуже добра ваша скрипка, пане музиканте, сама грає в руках». Тоді його господар і каже: «Мої коні стоять у подвір'ї, вороні з зірками на чолах. Іди до них, я тільки заплачу та й поїдемо, ще досить далека дорога». Знайшов Серафим коні, запряжені у віз порядний, кований. Коні дуже буйні були, гребли нетерпеливо землю. Але Серафим тільки руку простягнув до них, то вони весело заіржали. Тим часом господар платив за вечерю. Нараз до нього підступив той музикант, та й став собі шукати зачіпки. «Ваш наймит робив те, що ви йому наказали, взяв мені з рук скрипку, але то ви завинили. Ступіться від мене, чоловіче, хіба він вам з'їв скрипку? Трошки заграв та й усе, він вам хліба не відбирає». Корчмар пробував втихомирити суперечку: «Ну-ну, чекайте, нічого не сталося, не робіть мені галабурди». У того скрипака ніби якась мара вселилася. «Він мені гонор нарушив», та й замахнувся на господаря. А цей господар був великий силач, такий, що підкови в руках згинав. Обручі залізні з кочела скручував, мало що дубів не виривав. Розізлився, та як вхопив того недотепу,
поміг Серафимові підвести очманілого музиканта, кинув на стіл п'ятку. «Дайте музикантові жінці!» І вийшов. За ним поплівся Серафим. Лице йому якось дивно почувалося. Оце так, як людину щось болить, бо дотепер не знав того, бувши безтілесним янголом. Примостились на возі, господар взяв віжки в руки. «Не зачіпайся зі мною!» – ще раз пробурмотів, бо якось неприємно було йому за той позаушник. По хвилині запитав Серафима. «Ти сирота, певно, що йдеш найматися?» «Маю отця. Він післав мене вчитися людськості». «Ну-ну, я не допитуюся дуже. Як з першого погляду мені хтось підійде, то я йому вірю. А той музикант дуже вже зарозумілий, потребував научки». «Гречний Газдо, не смію того казати, однак ви не потрібно лютилися. Злість – великий гріх, такий як гордість і зарозумілість». І Серафим підніс очі на свого господаря. «Очі чисті, як зорі на небі». Господар хвилину мовчав. Що ж мав казати, коли добре знав, що його в гарячій воді купана вдача приносила не одну прикрість? «Менше з тим. Тим часом ти подумай, чи не хотів би з дяками в крилості співати. Маєш добрий голос. Та й на катехизмі розумієшся. Наш дяк і піддячі, он які раді будуть». «А чому б ні? Піду». Так то господар і Серафим собі говорили, аж заїхали на подвір'я. Гарне і велике було господарство. Стайні, стодоли, повітки, возівня. Серафимові призначили місце у повітці, де пахнуло сіном і зіллям. На сіні розстелено рядно, вирідка і ліжник. Серафим зітхнув до свого небесного отця, та й перший раз заснув людським сном. Як заснув, здавалось йому, що летить на крилах аж під небеса до свого небесного дому. Та небесна брама замкнена була, і мусів янгол повернутись на землю. У тій хвилині збудився. Вже сіріло, пташки защебетали. Швидко встав, побачив на подвір'ї криницю, швиденько умився, і це було перше його вмивання. У великому цебрі стояла дощівка. Серафим подивився на себе, ніби у дзеркало, і здивувався. «Гон, як я виглядаю!» «Нічого собі, тільки уста чомусь перекривлені. Певне, від того позаушника», – посміхнувся. «Але так, на загал, нічого собі». І це було перше почуття не то суєти, не то пихи. Та в тій же хвилині згадав про свій сон і засмутився. І це був перший його смуток, перша його туга за втраченим щастям. Так ото працював Серафим у того господаря, вчився господарити, але і вчився бути людиною. Сумував, ба навіть плакав, коли повінь забрала двоє сусідських дітей. Розпачав, як вовк схопив овечку. Був невдоволений з вислідів своєї праці. Зазнавав прикрости, коли не вгодив господині. В зимі намерзся, в літі обливався потом під час робіт у полі. Не раз боліли руки і ноги від праці так, що не знав, куди їх повернути. Але радувався, коли народилося в господині мале дитя, коли співав у церкві разом зі всіма людьми на Великдень, коли ходив колядувати на Різдво і коли грав до танцю молодим хлопцям і дівчатам, своїм ровесникам. Господар, господиня й діти любили його, гарно з ним поступали. Але були й такі люди, що робили йому пакості, насміхалися з його лемківської мови, і його чугані, та докучали йому. Не міг того зрозуміти. Коли він бажав усім добра і помагав, платили йому злом. «Видно, я не зовсім чоловік, бо якось не можу злом на зло відплачувати». І так янгол відчув кривду. Одного дня щинився у селі переполох, дали знати, що надбігають татари, все нищать, беруть людей у Єсир. Всі почали озброюватись, чим хто міг. Вилами, косами, колами, дехто мав лука, дехто шаблю. Господар вткнув Серафимові у руки сокиру і сказав: «Обороняй, небоже, хату і мою родину. Я їду з тими, що збираються спинити великий татарський загін». Сів на коня й почвалав. От тоді Серафим вперше відчув страх за інших і безрадність.
Зараз же з'явився другий, та Серафим розчерепив йому голову сокирою. Так обороняв Серафим хату і рідню свого господаря. Навіть не щувся, як убив щось із десяток татар, отже став убивником, лютився і бажав помсти. Нелегко бути людиною. Якось вдалося людям не тільки відбити напасників, а й знищити їх у пень та звільнити велике число бранців. Багато бранців було із сусідніх сіл і хуторів. Між ними завважив Серафим одну дівчину. Здавалась йому якоюсь не то русалкою, не то царівною. Дуже захотів він з цією дівчиною поговорити. Щось закололо йому коло серця. І це була звичайна людська любов. Від того почуття Серафимові стало не то солодко, не то боляче. Тим часом дівчина заходилася коло пораненого стрілою козака. На Серафимові слова байдуже кивнула рукою і сказала: «Не буде мені життя, як мій наречений помре», і залилася слізьми. Серафимові защеміло серце від заздрощів. «Я теж людина», – пробурмотів. Навкруги люди не то здивувались, не то засміялись. «А, це он куди?» Тут господиня кликнула на Серафима, щоб наливав теплу юшку для гостей. Наливав Серафим юшку у миски та роздавав звільненим бранцям. Почувався розчарованим і ударемненим. Волів би навіть же помогти тій чудесній дівчині перев'язувати рани її нареченому. І було це почуття справжньої великодушної милости. Так минав час. Ще тільки кілька місяців зосталось. Серафим не знав, чи вже так дуже хотів би повернутись на небо. Стільки цікавого на землі діється. Правда, трудно тут жити у земному світі. Повно всяких переживань зустрічає людину кожного дня. Не так уже просто бути чистим, добрим, великодушним. Бідний рід людський мусить давати собі раду з усякими перешкодами, про які ніхто на небі не знає, хіба один Господь. Зате й земна радість зовсім інша, як небесна, але яка незвичайна і різнородна. Вже залишилось Серафимові тільки декілька тижнів. Якраз у тому селі стали розмальовувати новозбудовану церкву. Всі люди помагали чим і як хто міг. Кожний хотів бути причетним до того небуденного діла. Помагав і Серафим, розмішував фарби, бо дуже вже йому красно вдавалося. Такі вже були фарби, як у веселки. От і один із малярів задумав змалювати із обличчя Серафима Янгола Серафима Шестикрилого і Світлоносного. Як загадав, так і зробив. Намалював і не забув навіть дещо перекривлених уст. З того часу всіх Серафимів малюють з перекривленими устами. Колись подивіться в церкві. Тільки кілька днів до повного року зосталось. Нічого Серафим не говорив. Господар думав, що такий добрий наймит залишиться й надальше у нього. Де такого другого знайти? Якось вибрались вони до міста. Їхали попри церкву. А Серафим замахнувся і кинув камінцем за сусідом, що якраз отворяв церковні ворота. «Серафиме, ти вдурів. Чого кидаєш камінням за сусідом?» «Він людина недобра. Стережіться його», – гостро відповів Серафим. От і доїхали вони до корчми, в якій рік тому господар погодував голодного Серафима, а потім ще станув в його обороні. Серафим зняв крисаню і перехрестився. «Гей, Серафиме, що ти нині такий дивний? Перед церквою камінцями кидаєшся, перед корчмою хрестишся і скидаєш крисаню?» До корчми якраз увійшов дуже добрий чоловік, такий добрий, як і ви, гречний газдо. «Ви мене чуженицю погодували, станули в моїй обороні і працю дали, коли я не мав де голови приклонити», – сказав Серафим. Лице його стало дуже ясним, повним вдячності й пошани. Так-то Янгол зазнав ще і таких почуттів. Якраз доїхали вони до роздоріжжя, де хрест на вісьмох ногах стоїть, коло джерела під Явором. «Пристаньмо тут, гречний газдо, мені треба спочити». Господар глянув на Серафима і затривожив.
Так-то він зазнав людської смерти. Під явором залишилось холодне людське тіло, а душа змінилась знову у небесного серафима, шестикрилого і прекрасного, сумними очима і трішки перекривленими устами. Полотно. На тихе подвір'я вдови Ганни вступив старий лірник. Біля нього дріботів проводатор, дрібне, може, десятирічне хлоп'я. «Як добре, що тут затінок, сядьмо на лавці під грушею». І вже старий, обтерши ліру платком, почав грати і співати. Проводатор простягнувся на клаптику трави та й примкнув свої надміру розумні очі. Вдова Ганна поралась у своїй хатині. Тут головне місце забирав великий ткацький верстат. На ньому ще кілька років тому ткав полотна Клим, Ганнин чоловік і батько двох їхніх синів, близнюків Косьми і Дам'яна. Пішов Клим воювати, пропав на війні. Ганна теж була ткалею, і то дуже доброю, тож ткала усяке полотно, вирідки, рушники. Уміла теж прясти на пряслиці. Пильно працювала, посилала обох хлопців до школи, щоб запевнити їм краще життя. Сьогодні Ганна приготувала обід для хлопців, щоб як повернуться зі школи, мали все готове і могли ще дещо допомогти їй в підготовці до пізньоосінньої пори, коли сусіди почнуть приносити до неї пряжу на полотна, чи, може, повісму або повну до прядення. Дотепер ще ніхто не приходив, бо щойно недавно почали брати коноплі, сушити льон чи прати обстрижену весною овечу вовну. Ще про мене декілька тижнів, поки Ганна буде могти знову дещо заробити. Будуть платити їй за роботу або повісмом, або харчами, може, декуди якимсь грошем, бо й того потрібно. Чи же хлопцям треба на книжки, зошити, чорнило, пера? Вчаться Богу дякувати добре, будуть з них люди. Готуючи юшку, Ганна зауважила, що потрібно їй дещо купити на торзі або у крамниці, якщо люди з торгу розійшлися, бо вже й з полудня. Хлопці повинні незадовго повернутися зі школи. Треба кусник полотна врізати, вже небагато залишилось, та й купити хліба, молока і ще чого там. Правда, має декілька червонобоких яблук. Дістала від давньої подруги, якраз влежалися, пахнуть на всю хату. Гарні яблука. Ганна хотіла би таку яблуньку посадити на своєму невеличкому городі, де росте ярина і закришка. Таке думала Ганна, коли почула голос лірника і довгі сумовиті звуки ліри. Дідусь лірник співав про вдову, так якось дивно співав, такого співу Ганна ніколи ще не чула. А чей же живе у цьому містечку, а тут торги, ярмарки, через це містечко дорога до монастиря в лісі, де усеньке літо прочани просять Божої ласки Усевишнього або дякують йому за благодаті. Швиденько відчинила Ганна двері на подвір'я, щоб краще слухати. Коли дідусь закінчив пісню, запросила його і проводатора в хату, налила води у мидницю, подала рушник. «Вмийтеся, дідусю, та й обітріться, прошу вас пообідати. Сідайте кінець стола». Ганні здавалось, що дідусь дуже голодний. А вже що говорити про запрошеного хлопця-проводатора? «Обмийся, хлопчику, і сідай їсти», – заохотила малого. Швиденько налила обом подорожнім приготовану юшку. Пахуча юшка парувала на столі, на рушнику лежали скибки хліба. «Їжте, дідусю, на здоров'я вам. Красно співаєте. Є що послухати. Ідете на прощу? Цього року добра погода. Багато людей вже перейшло, а ще йдуть. А ти, малий, також бери ложку та їж, та й рости великий», – запрошувала Ганна. Дідусь усміхався лагідно, хлопчик блистів зоряними очима. Як подорожні попоїли, то й подякували, а тоді лірник став грати та співати. І малий хлопець теж співав, а співав так, що Ганні здавалося, начебто у гаю весняні пташки вихваляють красу землі і неба. Співали вони про козака, котрий мало під дубом не згорів, потім про славного Байду, потім ще про чумаків. Уся хата.
Нічого, ще зосталося трохи юшки і хліба, є ще декілька яблук, хіба вистане для хлопців. Та ще можна хіба відтяти кусник полотна та заміняти на гріш, та купити, що потрібно. Так думала Ганна, коли відпроважала подорожніх до брами. Рідко трапляються такі лірники, якось начебто хата стала від них ясніша, і все на світі лихо уляглось. Подорожні прибрали свої бесаги, лірник примостив собі ліру на плече. «Як будете знову у наших сторонах, то прошу зайдіть. У мене є де переночувати. Та вашому хлопцеві сорочку пошию», – сказала Ганна вже від порога. Дідусь глянув на Ганну, махнув її рукою. «Дай вам, Боже, газдини гречна та майстрини вміла, аби щастило у вашій праці. Що почнете сьогодні, скінчите ранком», – поблагословив. Ганна не дуже якось розуміла, що таке дідусь мав на думці. Але була чогось дуже вдоволена і спокійна, коли виймала із скрині останній сувій полотна. Треба відміряти кілька ліктів та побігти на торг, поки ще купці не позбирали своїх прилавків. Ступить до крамниці на підсінню, там, певно, купить, як вже на торговиці нікого не застане. Щастя, що торговиця недалеко. Хлопці ось із школи надбіжать. За хвилину загомоніли хлопці вже під хатою, засіли за стіл. Ганна налила їм юшку, поклала хліб і яблука. «Їжте швидко та приберіть. Мені треба ще на торг побігти, дещо купити. Тільки ще полотно відміряю». Хлопці на випередки говорили, розказували шкільні пригоди, хвалилися тим, що учитель обіцяв підготовляти обох до дальшої науки. Як же ж би ні? До братської школи підуть оба. Кмітливі вдалися, слава Богу. Ганна витягла полотно зі скрині, взяла мірило та почала міряти. Міряє та все числить лікті. 1, 2, 3. Полотно пливло з її рук, як сріблиста ріка, стеляло стіл, лави, спадало на долівку, і кінця не було йому, і не могла Ганна відірвати рук від того міряння. Хлопці поїли, прибрали за собою та стали складати полотно. Складали у великі складки, далі стали збивати в грубезні сувої, заклали всі лави і всю комору, а мама все ще міряла і міряла. Вже й сонце зайшло, а Ганна все ще полотно міряла. Хлопці вже й втомились складати, так і на тому полотні струджено заснули, а Ганна не переставала. Аж коли зблиснув новий день, розвидніло і впав перший промінь сонця, Ганнині руки опали, мірило висунулось з рук, останній лікоть полотна поклався тихо Ганні під голову. Загомоніли нараз хлопці, їм пора до школи, а мати спить на сріблистому полотні, ніби на якій хмарі небесній. «Мамо, вставайте, вже ранок, мусимо йти до школи, то вже закінчить складати те полотно». Хіба було його ще так багато, дивувалися. Хлопці знали, що мама ніколи не перебільшує нічого, казала, що має ще тільки кілька ліктів, а виходить, що хіба 1000? Напівсонна Ганна не розуміла спочатку, про що говорять її близнюки. Та як побачила усеньке те полотняне багатство, а жахнула. Дотепер їй здавалось, що це таке їй приснилось, такий чудесно-дивний сон зійшов на стомлені руки. Та тепер наяву побачила всюди грубезні звої рівненького тонкого сріблистого полотна. «Що ж це мені за благодать?» – чудувалася. Хлопці помогли полотно сховати. «Не треба, мамо, щоб люди знали про таке чуде. Не розповідаймо нікому». Хлопці були розумні і розсудливі. Не хотіли, щоб творилися плітки. Але Ганна знала, чи може тільки своїм серцем відчувала, що це той старий лірник і його молоденький проводатор так поблагословили її. І не був це звичайний дідусь лірник, а святий Петро з Янголом, котрих Господь послав на землю подивитись, які тепер люди живуть, та чи думають ще про своїх ближніх, чи тільки про себе. Так-то була нагороджена доброта, щирість і безкорисливість удови Ганни. Ганна продавала полотно на торзі, покупців було багато, кожний хотів придбати собі.
Іде йому не зле, бо хлопці можуть до вуйка зайти та дещо підкріпитися, бо бурса як бурса. Варто би Ганні поїхати провідати дітей. Господарить вона тепер куди краще, нема що сказати. Недалеко від Ганниної хати жила досить багата міщанська родина. Вони теж ткачі, ба навіть цехмайстром ткацького цеху був цей бундючний Бернард. Його жінка Кунегунда досить влізлива і цікавська, притому зарозуміла. Дуже дивувалася, яким то чином Ганна стала якось заможніше жити. Хлопці краще вдягнені, поїхали вчитися, а то коштує немало. Хата направлена, огорожа нова, коло хати посаджені яблуньки, цвіте калина, пнеться рожева рожа. Все таке веселе і гарне та радісне, здавалось на тому подвір'ї. Недовго терпіла Кунегунда, пішла на розвіди. Перед тим ніколи не відвідувала Ганни, бо яке їй діло з вдовою, та ще й з небагатою. Але тепер інша річ. Стала от Кунегунда навідуватись до Ганни часто, ба навіть приносити барвисту вовну до перетикання виріток, то вимінюватись різнобарвною заполоччю на рушники, то позичати човенці чи кусник воску. Та все розпитувала обережно про те сріблисте полотно, та ще й була певна, що того полотна не меншало. Ганна почувалась досить самітно, у хаті було тихо без хлопців, що десь у Львові сушать собі голови наукою. Треба Ганні розглянутись хіба за якоюсь дівчинкою-сиротою, дати їй виховання. Тож хоч не хоч розмовляла з Кунегундою, та в кінці розказала про дідуся Лірника з маленьким проводатором, про обід і червоні яблука. І Кунегунда докубекалась, що це за благословенням того дідуся така благодать сталася. То вона й каже: «Ганнусю, якби ви хотіли поїхати до Львова відвідати ваших хлопців і брата, я погляну за вашим господарством, а якби той дідусь надійшов, вгощу його. Він же вам приобіцяв, що ще колись вступить до вашої хати». Ганна була рада. Не лише поїде оглянути на своїх западенних близнюків, поговорить з братом, може сирітку собі привезе. Зібралася і поїхала, віддавши ключі Кунегунді. От і була нагода цікавській Кунегунді розглянутись по Ганниному господарству, а передусім справдити, чи того сріблистого полотна ще забагато зосталось. Розглянула кожний куток, кожний закуток, в коморі, на висті, біля верстата, що вичищений ждав на нову пряжу. Правда, не могла відчинити скрині, але вибачайте, скільки полотна зміститься в такій собі небагатській скрині. Все те перебільшене говорення про благословення Лірника здавалось Кунегунді якимсь смішним. Ганна повернулася зі Львова вдоволена з дітей, з гостини у брата. Привезла собі нові човники до верстата, такі, що добре до руки придаються. Приобіцяв брат, що розглянеться за сирідкою. Що ж не буде Ганна сама сидіти, хлопці вже не повернуться до ткацького ремесла, ані до життя в маленькому містечку. Обом усміхається академія. Мудрі видалися, хай їх Бог благословить. Роздумувала отак собі Ганна, збираючи рожевий цвіт та ще інше городове зілля. Тим часом кінчалася тепла осінь. Кінчався час прощ. Знову появилися в містечку прочани, котрі верталися додому. Ішли їх цілі валки, менші чи більші гуртки. Надійшли або й над'їхали крамарі, штукарі, що вже поспішали на зимівлю, бо вже робилось холодно, дощево. Шкандибали кобзарі та лірники. В містечку було повно народу. Просилися на нічліг до кожної хати. Ганна зараз же прийняла до себе цілу родину прочан, яких 8 людей – дідусь і бабуня, батько і мама, доня і 2 сини та молоденька невістка. Ходили вони всі, щоб подякувати Господові за те, що їм так добре ведеться, та просити, аби й вони могли чимось клопотатися так, як і другі люди. «Бо це не добре, як все всінь поведеться і вдається», – твердила молода, вродлива і здорова невістка, улюблениця всієї сім'ї. «Не забувайте про других, буде вас Бог благословити і так», – сказала Ганна. Вона знала вже дещо про благословення. Розстелила Ганна стіл, аби погостити цих статечних людей. Аж тут скрипнули ворота, на подвір'я увійшов той же самий дідусь Лірник, що й при
Але Ганна хотіла конечно дідуся добре переночувати, то й побігла до Кунигунди, нагодувавши дідуся і хлопця доброю вечерею разом із родиною прочан. Кунигунда не дуже й була охоча ночувати старого діда з обірванцем. І так це неправда з тим благословенням, то яке їй діло. Але якось соромилась перед Ганною та й сказала: «А, нехай приходить, я в повідці постелю обом. Хату щойно прибрала, бо має зійтися цілий цех у суботу. Мій старий завтра зі Львова приїздить». От прийшов дідусь Лірник до багацьких воріт. Погладив лютого пса та й каже: «Вже сусідка Ганна дала нам вечеряти, не турбуйтеся нами, аби було тільки де голову під дахом сховати. Та я маю місце в повідці на сіні. Тут вам вирідка, простирадло і дерга. Але вмийтеся, бо все забруднете», – остерігала Кунигунда, вимагаючи від нічліжників послуху. «Тут у кориті на дворі вмийтеся, та маєте кусник міховиння повтиратися. Я тільки воду вам витягну, бо цей ваш помічник якийсь недоросток, то певно немічний. Більше води виллє, як набере». Метнулася витягати воду з криниці. А дідусі каже: «Дякую, дай вам Боже, що почнете сьогодні, щоб скінчили завтра». А це треба сказати, був знову святий Петро з Янголом. От і стала Кунигунда брати воду з криниці. Брала увесь вечір, брала всю ніч, налила повні корита й бочки, що стояли на подвір'ї, і все ще тягнула воду і тягнула, аж поки розвиднілось і блиснув перший промінь сонця. Тоді й опали її руки. Навкруги була справжня повінь, вода текла до хати, з-під брами на дорогу, по вуличках старого містечка. Люди дивувалися, звідки стільки води взялось, коли дощ не йшов. Ганнені нічліжники відійшли скоро світ, ще мали далеко йти у свої сторони. Цілувалися з Ганною як найближчі свояки, приобіцяли знову прийти, просили приїхати до них у Зелені Гори на храм. Тут якраз вся мокра й заталапана прибігла Кунигунда і гірко заплакала. Ганні зробило жаль сусідки, викупала її у запашному зіллю, розчесала волосся, нагодувала теплою стравою. А тоді пішли рятувати Кунигундине змокле добро. Як все обсохло, показалось, що тільки дуже невелика шкода сталася. Розмокло подвір'я, розсунулися камінні плитки на стежці. У повідці було сухо, але видно, що там ніхто й не спав. На вирідці лежала в'язка будяків. Кунигунда схлипнула: «Я вам завидувала, хоч посідаю, напевно, більше маєтку, як ви. Бог мені свідком, не буду така більше». А Ганна на те: «Думайте про інших добре і робіть добре, то й буде добре». Проминуло декілька тижнів, осінь настала лагідна й тепла, як рідко буває. Ганна почала перше ткання. Якась жінка хотіла рушників з павами. Пишні пави, наче живі, виростали під Ганненими руками. Радість обгорнула ткалю з удачної роботи. Почувся нараз гуркіт воза на подвір'ю і голоси. Біля великого воза стояли оба хлопці, брат і його жінка, та якийсь дуже змарганий високий худий чоловік, начебто знайомий. А це був Ганнин чоловік, Клим, який по довгих літах повернувся з неволі. Таку втіху і радість тяжко описати чи переповісти. Усе, що було дороге для Ганни, тут і з'явилося. Брат радувався теж і сказав: «Я привіз тобі Клима, не треба тобі нікого іншого». По кількох днях від'їхали хлопці і гості до Львова, а Клим з Ганною розпочали наново своє спільне життя і працю. Господь благословив їх здоров'ям і вдоволенням, а теж ще двома дітьми. Хлопець став ткачем, дівчина одружилася теж із ткачем. Їхні ткацькі вироби відзначалися виємковою красою. Студент. Жив колись у нашому місті багатий купець. На ім'я скажете, напевне, Видумен. Ні. Подивіться добре у календар або в життя святих. Таке ім'я там є. Зрештою, так колись називалися люди. Харлампій, Пафнутій, Теоктист, Митрофан, Аристарх. Тож вживали такого імені, як Памфил, або ще й Панкратій, Сарвасій, Боніфатій. Це все імена святих. Отже, цей багатий Памфил торгував різними пахощами. Спроваджував свій товар із середземноморських країв, з Азії.
Час минав. Став Памфил вже дещо підтоптаним, заяложеним диваком, котрий тільки ходив поміж рядами полиць у своєму складі пахощів, підкорковував сулії з олійками, розвивав пакети сушених екзотичних рослин, вимішував нові пахощі у скляних посудинах. Вже й не дуже багато говорив, але його помічники знали, чого він хоче і що треба якраз у тому моменті роботи чи принести. Розуміється, що все було перепахнене тими запахами. Важко було й дихати, як хтось того не звик. А де всі вже звикли, то й мовчали. Та якось так сталося, що не прийшов на працю асистент Памфила, такий же старий, як він, Януарій. Показалося, що він переходив вулицю та попав під колеса воза. По кількох днях помер той неборак Януарій. Поклали його в труну, поставили в трупарні, поки надійдуть його свояки. Щось за два дні справді приїхав якийсь-то братанич чи сестринич разом зі своїм сином, котрий якраз мав починати університетські студії. Та вже як похоронили Януарія, Памфил заметикував собі, що з того молодого студента може бути добрий помічник у перфумерії. Дасть йому ліжку в кутку складу, обід та вечерю, а зате буде мати помічника в лабораторії, та й буде кому писати листи до купців. Як загадав, так і зробив. Річ ясна, оцей молодий хлопець, на ім'я Павло, радо погодився на всі пропозиції. Якось же він мусить жити у Львові та вчитися, бо дуже бажає знати все, що можливо знати, і навчитися всього. Надумав, отже, записатися на філософію спершу, пізніше побачить, як усе вкладеться. Пішов Павло, записався на університет, дістав свій індекс, вже знає, на котрих викликах мусить бути, що повинен читати. Деякі книжки купив, деякі позичив. Прийшов додому Памфила, готовий на все. Примостився в кутку, склав свої манатки, бо був дуже впорядкований та не мав так багато свого власного добра. Все змістилося у невеличкій скрині, в якій колись привезено екзотичні пахощі. З того часу все у Павла пахнуло. Білизна, черевики, скарпитки, куртка, навіть книжки пахнули. Вже йому забагато було тих запахів, то став відчиняти вечорами всі вікна, та так, щоб старий Памфил не знав. Але жилось йому не зле. Памфилиха приготовляла смачну страву, часто втискала йому в руку якогось гроша, клала поміж книжки бублик чи пундик, чи обарінок. Працював Павло, писав старому різні листи, складав чи розкладав зілля, переливав якісь-то малмазії чи олійки до менших пляшок. Притому вчився, а трохи й ходив зі своїми товаришами на студентські пригоди. Бо таке життя студентів, що мусять усього спробувати, щоб знати життя та могти вчити інших. А Павло мав гарний голос, ходив співати до церковного хору. Одного разу, отворивши всі вікна, пішов співати. А тут не лише вліз злодій, що виніс сулію розжаного олійку, а ще й старий Памфил зійшов зі своїх поверхів до підвалу, де приміщувався склад, та побачив відчинені вікна. Павло був хлопака гоноровий, хотів якось вийти з тої халепи. Приобіцяв Памфилові, що сплатить йому цю втрату. Отже, почав шукати собі усяких робіт, усяких завдань, яких ніхто не хотів на себе взяти. А що заробив, віддавав старому. Памфилиха уболівала над бідним Павлом, старалася допомогти, одначе було ще дуже далеко до сплачення боргу. А був тоді ще дуже шанований стародавній християнський звичай читати псалтир коло небіжчиків усю ніч перед похороном. От і наймався студент Павло читати псалтир, зате діставав заплату, та ще й запрошували його на тризну. Співав він, як вже було сказано, дуже гарно. Не дерся, як старе простирадло, ані не фальшував. Пішла про нього слава. Багато людей наймало його віддати останню прислугу небіжчикам. Та помер якийсь старший достойник, тіло його лежало у великому салоні старої вілли на кінці міста. Далеченько звідтам було до сусідів, шумів навколо не то сад, не то парк. Десь у далекому крилі тої вілли метушилося спадкоємці і слуги, певно, чим скоріше пакували все добро до скринь, аби зараз же по похороні від'їхати додому.